На Рівненщині нетверезий водій відмовлявся пройти освідчення на стан сп'яніння, натомість показував всім дулі. Працівники ДАІ поблизу Острога зупинили автомобіль «Форд Транзит». Водій своїми діями неодноразово створював аварійну обстановку, рухаючись по всій проїзній частині дороги. Автомобілі, які рухались в попутньому напрямку, змушені були з'їжджати на узбіччя. Водій був у стані алкогольного сп'яніння та ще й не мав при собі прав. Зараз привезу. А чого ви з собою посвідчення не возите? У мене дві машини. Так. Зумів. Чоловік пройшов тест на наявність алкоголю в крові. Результат – 2,6 проміли. Водій заявив, що тверезий, а алкотестеру не довіряє. Вимагав поїхати з ним в лікарню на медосвідчення, щоб там зробити додатковий аналіз алкоголю. Але прибувши у медзаклад, водій пройти тест відмовився. Тільки добросовісно? Ні, це симуляція. Ви взагалі не дули. Це відомість і симуляція, Володя. Запах алкоголю я чую на 1,5 метра. Може, ви їли щось не так? Знаєте що, то не напили. Може, зуби не почистили? Подуйте в апарат, я тоді повірю, що ви тверезий. Але я чую запах, густий запах. Володя, подуй, будь ласка. Ну, зроби мені таке одолження, лікар. Ще раз подуйте. От в апарат подуй. На мене не треба. В мене вже і так голова крутиться. Бо я ж не піньок, розумієте? Ти не піньок? Не буду вас дути. Ти будь законопослушним громадянином України. Лучше самі. Не будь. Я прошу. Короче, дивися. Предстаньте, будь ласка, прийдіть до прилади. Хочеш, мам, подивити. Покажу. Дуже гарно. Чоловік сказав лікарям, що в разі відмови виписати йому довідку про тверезість, у них будуть конкретні проблеми. Мені особисто погрожував. Вимагав, щоб я написав таку довідку, яку потрібно. Іначе в мене будуть проблеми. Але людина з такою поведінкою – це вже один з признаків неадекватності і дії або алкогольної напоїв, або наркотичних речовин. Тому сумнів у мене особисто не викликає. Людина знаходиться в стані сп'яніння, я це і запишу, так? І ця людина дуже небезпечна на наших дорогах. Якщо врахувати, що наші дороги просто перетворилися, дякуючи отаким водіям в лапках, на поле битви. Водієм виявився 50-річний житель міста Радивилів. На нього склали 3 адміністративні протоколи. Транспортний засіб передали власнику.